кримсько-татарського народу та депутат від блоку Петра Порошенко Рефат Чубаров. Вітаємо, пане Рефат. Рефате Ага, ось перше запитання. Яка остання інформація за ніч? Можливо, вам вдалося щось дізнатись про долю Едема Бекірова? Ну, ми всі знаємо вже те, що він знаходиться в ФСБ Росії по Криму. Сьогодні вранці до нього мають вже прийти адвокати. Вчора вночі йому надали призначеного адвокату для того, щоб висунути звинувачення. І в той же час дозволили йому зробити дуже короткий телефонний дзвінок до своєї дружини. Сподіваюся, що сьогодні адвокати і зможуть передати йому особисті речі. Ну, дуже боляче, бо всі знають Едема Бекірова, людина абсолютно така, добра, комунікабельна, незважаючи на свої такі фізичні завади, хворобу. Він весь час в громадських справах, всім допомагає. Багато хто приїжджав з Криму туди на Херсонщину, щоб отримати або документи, або там з хворими дітьми, щоб лікуватися. Багато хто з них звертався до Едема, також із діаспори, хто приїжджав сюди на Херсонщину. Вони дуже добре знають Едема, але не забуваємо, що його дружина – член Меджлісу кримсько-татарського народу Гульнара Бекірова. І все це навіває на дуже такі, знаєте, недобре перечуття. ФСБ це зробила дуже плановано. Ми не знаємо, яка яка кінцева мета цієї провокації, цього арешту. Рефате Ага, які вже кроки зробив Меджліс задля допомоги Едему Ага? Ну, давайте я не буду на весь ефір розмовляти, що ми зробили, що ми ще робимо, але як тільки нам стало відомо, ми всі здійснюємо все для того, щоб якимсь чином полегшити положення Едема Бекірова. Але що ви можете зробити кардинального, якщо він знаходиться у в'язниці ФСБ Росії? Рефате Ага, чи є якесь уточнення щодо звинувачень, які висунули Едему Ага? Ні, тут я чув ведучі програми, чи не ведучі програми, сюжети у вас говорилося, так його звинувачують в тих статтях. Я зараз не дуже пам'ятаю, здається, 222 і 221, здається, але всі статті пов'язані з збиранням, придбанням, збереженням зброї. Слухайте, Едем Бекіров живе в Херсонській області, де можливості ФСБ Росії. Так, на окупованій території вони ще можуть собі щось придумувати, але при чому тут Едем, зброя і ФСБ Росії? Рефате Ага, хто буде опікуватися захистом Едема Бекірова? У вас є якась інформація? Хто буде його адвокатом? Хто буде представляти його інтереси? Є два адвокати, які зранку вони вирішать, бо у нас зараз дуже багато адвокатів, вони всі задіяні по політичних справах Криму і по захисту воєнних моряків українських. І вчора от я намагався говорити з тими чи іншими адвокатами, і з'ясовувалося, що вони всі в Москві. Але два адвокати, які сьогодні зранку між собою вирішують, хто буде захищати, як тільки вони повідомлять, я думаю, що ми тоді вже теж про це будемо говорити. Зараз я не хотів би упереджувати це. Рефате Ага, як відреагувала кримсько-татарська спільнота, громада у самому Криму на це затримання? Ну, це відбулося і в день, але відомо це стало вночі, чи пізно треба говорити після того, як нам стало відомо, АТР підключився
що дуже багато людей висловлювали з цього просто дуже великий жаль і сум від того, що це сталося. Що тут сказати? Просто всі знають Едема Бекірова, і всі черговий раз засвідчуються в тому, що ці мерзотники, які прийшли на нашу землю, для них немає нічого такого ані справедливого, ані законного. Вони будуть робити все для того, щоб змусити кримських татар покидати Крим, а тим, які живуть на материковій Україні, не в'їжджати в Крим. Це є черговий акт залякування кримських татар. Рефате Ага, можливо, ви знаєте про якісь дії, про якісь акції, які будуть ініційовані кримськими татарами з Криму або з України, щоб підтримати Едема Бекірова? Давайте знову ж не будемо опереджувати. Тут же питання не в тому, щоб десь вийти, щось там простояти чи підняти. Проблема в тому, щоб все це було ефективно. Зараз по всьому світу йде залучення всіх причетних до нових, більш жорстких санкцій. Зрозуміло, що ми будемо говорити з нашими партнерами, щоб підставою для прийняття нових жорстких санкцій були і оці репресії, гоніння проти кримських татар. Можу сказати, що єдине, що президент України Петро Порошенко вчора відлетів в Брюссель. У нього там буде зустріч з генеральним секретарем НАТО, оскільки в його там команді є і мої колеги, народні депутати, зокрема Ірина Геращенко. Я вчора дав повну інформацію Ірині Геращенко, щоб вона передала президенту для того, щоб він при можливих ситуаціях в якості такого найостаннішого прикладу свавілля і жорстокості російських окупантів в Криму привів цей приклад з Едемом Бекіровим. Пане Рефат, ви повідомили президента, чи повідомили ви Українське Міністерство юстиції, чи долучається МЗС до вирішення і допомоги у долі Едема Бекірова? Я думаю, що сьогодні все це ми будемо мати, будемо свідками обов'язково, бо в цій ситуації у нас всі громадяни України, і ті, хто живуть в Криму, і ті, хто живуть на материковій Україні, але в даному випадку особливість є в тому, що Едем постійно проживає за межами Криму і його заарештували при в'їзді в Крим. Зрозуміло, що МЗС тут має відреагувати, я думаю, що так воно і буде. Добре, чекатимемо інформації, будемо коментувати оперативно. Дякую. З нами на зв'язку був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України від блоку Петра Порошенко. Пане Богдане, ваша реакція на це?